Доброго дня, дорогі друзі! Вчора, сьогодні і завтра ми працюємо в Варшаві, маємо численні зустрічі з польськими і європейськими політиками, які присвячені тому, щоб сформувати потужну коаліцію на підтримку України і протидії Росії, яка на сьогоднішній день сконцентрувала біля наших кордонів більш як 100-тисячний військовий контингент і з величезною загрозою вторгнення. Я хочу подякувати всім, бо Польща є нашим традиційним другом, союзником і партнером. І сьогодні це дуже добре відчувається. Сьогодні, коли вся Європа, весь світ, і в тому числі вся Україна мала і має об'єднатися проти Путіна, в Україні відбуваються дивні речі. Я хочу наголосити, що мені передають вітання з Офісу Президента про те, що вони з розумінням поставляться до того, якби я залишився в Європі. Я хочу наголосити, що я не надам їм такого подарунку і повернусь в Україну в першій половині січня. Але за своїм графіком, а не за графіком потужного сценаріста відосиків пана Зеленського. Ми точно маємо сьогодні думати про державу, а не про власні рейтинги. Бо саме падінням рейтингу і неможливості нічого запропонувати суспільству пояснюються подібні дії з боку пана Зеленського і його радників. Я хочу оголосити, що ми поговоримо, як тільки я повернуся, про державну зраду і про сприяння і фінансування тероризму. Хто є державний зрадник? Той, який разом з українськими збройними силами в 2014 році звільнив 2/3 окупованого Донбасу? Чи той, хто через підписання розведення віддав ворогу нашу землю? Той, хто надав наказ і санкціонував десятки операцій, які ліквідували ворогів-окупантів, ворогів України? Чи той, хто зливає Лукашенко і Путіну спецоперації української розвідки? Той, хто забезпечив з 2014 року енергонезалежність держави, вигравши 4 мільярди у російського «Газпрому» і припинивши купівлю російського газу і російської електрики, чи той, хто на колінах випрашує у Путіна газ і вугілля і купує в Лукашенка електричну енергію? Той, хто, як Зеленський, купив на 3 мільярда доларів за 2 роки російського вугілля і вугілля з Ордо-Орло. І я хочу наголосити, що пред'явлення підозри главі держави в державній зраді, фінансуванні тероризму, сприянні терористичних організацій – це перехід червоних ліній. Це вже не жарти. Жарти закінчилися. І за це доведеться відповідати. Але потім, бо зараз хтось має бути розумнішим. Зараз ми маємо об'єднатися. Зараз ми маємо врятувати Україну і відбити російську агресію. Разом до перемоги і до зустрічі в Україні. Дякую. Слава Україні!